Переддень Святого Миколая Мукачеві запалили вогні головної ялинки. Зробила це талановита учениця загальноосвітньої школи номер 2 Даніела Мельничук, яка напередодні перемогла в інтернет-голосуванні. Прийдешніми святами привітав мукачівців та гостей міста Мукачівський міський голова. Яке благополуччя, щастя і успіхів вашим родинам в новому році. Захід розпочався з традиційної ходи миколайчиків. Студенти прийшли ходою центральними вулицями міста. Разом з дітлахами вони танцювали та роздавали солодкі подарунки. Атмосфера свята, кажуть, неймовірна. Підходили до діток, віталися з усіма, бажали їм гарного настрою, гарних свят, зробили з ними цікаві фото, веселили їх, розказували нам навіть історії. Навіть старші люди підходили і дуже радувалися цьому святу. Вітали всіх з наступаючим Новим роком, фотографувалися, кожному емоції дуже такі зашкалюють. Тим часом на сцені юні таланти влаштували новорічний святковий концерт. Найбільше свята чекала малеча. Сьогодні вночі до них завітає святий Миколай. Дітлахи вже написали листи, почистили чобітки і готуються відкривати подарунки. Хай Миколая! Ляльку! Ляльку! Да, і він заплав із його бата і мого. Цьогоріч штучну зелену красуню прикрашають більше сотні кольорових іграшок та 250 метрів яскравої гірлянди. Висота святкового дерева 15 метрів. Стоятиме ялинка до закінчення новорічних свят. Цей час на мукачівців та гостей міста чекає чимало цікавих святкових заходів. Злата Лакатос, Станіслав Бабуський, Сіріус Ньюс.